Вболівальники футбольного клубу «Буковина» повертаються на стадіон. 30 березня жовто-чорні проведуть перший домашній матч сезону. Чернівецька команда зустрінеться з футбольним клубом «Чернігів». З початком повномасштабного вторгнення глядачів на матчі не допускали. Нині обмеження частково зняли. Марсель Павлюк вболіває за команду «Буковина» з 1998 року. За цей час не пропустив жодного матчу. Чи буде він цього разу зі своєю командою під час гри, дізнавалась Олена Кричко. Марсель Павлюк вболіває за футбольний клуб «Буковина» з 10 років. На стадіон приходить у будь-яку погоду, незалежно від настрою чи стану здоров'я. З 1997 року. Перший матч свій добре пам'ятаю. Чому обрав саме футбол? Тому що з дитинства дуже сильно полюбляв цю гру. Хотів вчитися на кожній грі, не просто дивитися футбол, як звичайні люди. Це, власне, велика важлива частина самого життя. Можливість забути про все те, що нас оточує, можливо, десь негативне, якісь незгоди, біди. Можливість жити так, як звичайні всі люди. Кількість відвіданих матчів Марсель не рахує та каже, це не головне. Я живу, в принципі, недалеко від стадіону, а хто допомагає? Звичайно, мама допомагає. В першу чергу я всьому зобов'язаний в своєму житті. І не лише в футбольній долі, я зобов'язаний своїй родині. Атрибутика жовто-чорних для Марселя – звичайний повсякденний одяг. На зустріч із командою Сі-4 прихопив і пам'ятний шарф. Чорно-червона форма була тоді в команді. І саме такий герб фігурував на майці. Тоді було все зовсім інакше, але командний дух – я вважаю, що залишився, і він завжди буде з нами. На думку Марселя Павлюка, улюблену команду важливо підтримувати у будь-які часи. Нас ще поки що, на жаль, цими роками, коли розвивається футбол, у нас культура вболівання ще, на жаль, не розвинута настільки, як в інших країнах. Там, де на футбол ходять з діда-прадіда, в будь-якому віці, старий і молодий, ходять цілими родинами. З покоління в покоління вболівають і передають культуру вболівання за свою команду. Не в принципі тому, що виграли чи програли, а в принципі того, що завжди потрібно бути з рідною командою. Марсель Павлюк мріє, щоб у майбутньому на стадіоні «Буковина» проходили Єврокубки. Я мрію так само, як Україна змогла вийти на Євро. Кожна перемога, кожен вдало зіграний матч, навіть епізод, нас веде до того, що Єврокубки прийдуть в Чернівці. Світові матчі прийдуть в Чернівці, будуть приїжджати сюди люди відомі, які будуть радіти за те, що от вони там грали і там грали, ну і в Чернівцях теж зіграли. Підтримати жовто-чорних чернівчани зможуть вже цієї суботи, 30 березня. Команда прийматиме колектив з Чернігова. Футбольний клуб «Буковина» отримав дозвіл на допуск до матчів до 3000 глядачів. У випадку повітряної тривоги вболівальники повинні пройти до найближчих укриттів. Їхні адреси будуть вказані на квитках. Нас мають бути тут значно більше, ніж ті десятки, навіть сотні, які, можливо, приходили на матчі і будуть приходити, я сподіваюся, і до цього саме закликає. Якщо брати таку категорію нашого населення і наших болівальників як глорі-хантери, тобто пошуковці слави, то, звичайно, вони будуть ходити тільки за таких умов. А якщо людина віддана клубу через те, що це є в душі і в серці, я думаю, питання не стане, хто сюди приїде, які зірки будуть грати, в якому складі і так далі. Тобто людина ходить на свою команду, за своєю волею, за своїм покликом серця, покликом душі. Якщо буде саме так, у нас буде все гаразд. Олена Кричко, Андрій Миронеско. Новини Сі-4.